тут, і ось друга частина. Ми вже перенесли наверх на сош і басейн. Зараз будемо відкривати. І зараз будемо багатися. І потім там є ще та бабичка Джот. Правда. От ми вже відкриваємо, вже коробку всю. І там уже кульки видно. Ті, які показувалися. Отакі. Клас. А тепер от що там? Там осінь така. І от відкриваємо, це дістаємо. Наш довгий басейн, яким ми чекали дуже довго. Так, розправляємо. І тут ще отаке щось. Ану? Що це? От все це. Ото! От як класно. От це виглядає. І ще ходиться крокодильчик на фотці. Так, це крокодильчик на фотці. Ще в тебе гемотик, ну щось такого. Давай мені насос палець. І от пальма, з якої буде, походу, йти вода. Тільки треба ще зрозуміти, як вона має йти. Дай мені насос, будь ласка. Так, а ну. От, там якісь дорожки. Що? От. Що? Тут навіть намальовано камінчики, тут маленькі пальми от, з цим. І багато м'ячиків. Кольорових. Зараз будемо надувати. Але тут дуже багато чого надувати. Спершу дуже треба пальму надути. От. Далі щось оце. Це гірка треба надути. І це все. От надуваємо. Це дуже... От. Ще є отакі. А зараз, коли ми вже надуємо вниз, то я... Це дуже довго буде. А поки що цим часом ми відкриємо оцього крокодильчика. Опля. Друге. Хопля. Ой. Ой, щось заплуталося з цим крокодильчиком. От, уже очка видно. Хопля. Опа. Ано. І от дирочка, яку я казала. От. Ось весь крокодильчик. Палку це ще ні. Зараз я зупиню це відео, щоб коли ми це надуємо, то я... Ми вже надули оцей бортик і з цим надули отакі. Тут якісь отакі речі. А далі нам треба... От пальма трошечки надулася, нам тільки треба листочки надути і гірку. Чекаємо. От ми вже майже надули. Нашу гірку. От вона. От вона. У нас тільки лишилося трошечки надути гірку. І... І надути так само листочки. Листочки пальми. Ми вже надули пальми.
листочка, і я забула сказати, що в нас ще ось цей крокодильчик. Ой, який крокодильчик? Ні, це бегемотик. І ось називається оце уже все. Наливаються тільки басейн і все. А всім па-па!